вакцинальна кампанія і на Кіровоградщині. Для імунізації громадян регіону отримали китайський препарат «Коронавак». Антиковідне щеплення могли отримати усі охочі. Вакцинували там у порядку живої черги. Єдина умова – мати при собі документ, який посвідчує особу. Як організували вакцинальну кампанію у Кропивницькому та скільки людей встигли щепити упродовж вихідних, знає Володимир Іванченко. За 9:05. Центр вакцинації ще зачинений. Проте перед входом вже юрмиться 50-метрова черга людей. Ми підійшли тільки 10 хвилин, взяли анкети, заповнили. Тепер у черзі йдемо на щеплення. Медики запускають всередину охочих зробити щеплення невеликими групами. Спочатку люди підписують згоду на вакцинацію. А далі медики перевіряють стан пацієнтів та запитують їх про супутні хвороби. Протипоказання, алергічна реакція. Молниеносна онкозахворювання, ВІЛ-інфекції. Ніякої спеціальної підготовки не треба. Приходите, вам температури, щоб не було температури, не було ніяких вірусних захворювань. У Тетяни та Олександра ніяких протипоказань для щеплення немає. На вакцинацію подружжя зареєструвалося в додатку «Дія». Очікували близько 3 місяців. Але запрошення так і не надійшло. Коли почули, що в центрі вакцинації щеплюватимуть усіх охочих, скасували всі хатні справи і одразу приїхали. Кажуть, після уколу почуватимуться безпечніше. Ну, так, буде ймовірність того, що не захворієш або перехворієш в більш легкій формі. Ну, по-любому, до реанімації, я так думаю, що побережемо себе, не дійде. Олександр теж у черзі на вакцинацію. Чоловік працює далекобійником, їздить всією Україною і при цьому тісно контактує з людьми. Зробити щеплення вирішив, щоб не наражати на небезпеку рідних. Чоловікові геть не принципово, яким препаратом вакцинуватися. Яка різниця, якою вакциною? Вона вся нормальна. Любою можна вакцинуватися і все. Укол безболісний і триває лічені секунди. Зараз буде кончик, це не дуже боляче. Добре. Укол безболісний, можна даже дітям робити. Тим часом черга вакцинуватися дійшла і до Лідії Іванівни. Але лікарі заборонили щеплюватися пенсіонерці. Відмовили, оскільки у мене алергія на сульфаніламідні препарати. У мене завжди це з тяжкими наслідками викликає захворювання кропивницю. Коронавак, на відміну від інших видів вакцин, не така агресивна, запевняють медики. Препарат має мінімум побічних реакцій. Пацієнти відчувають здебільшого легке нездужання, що минає на другу добу. У день після вакцинації лікарі радять не вживати спиртне та уникати фізичних навантажень. Коронавак переноситься досить хорошо. Тобто він не дає температуру, він не дає місцеву реакцію. Легкий грипоподобний синдром він дає. І все. Упродовж вихідних у центрі вакцинації щепилося понад 7,5 сотень людей. Для стійкого імунітету люди мають отримати ще одну дозу не раніше, ніж через 28 днів. Володимир Іванченко, Артур Переханян. Новини «Правда тут».